мене навряд чи можна назвати ще легендою. В нас час не було абсолютно нічого. Для мене це точно був, якби я попав в інший світ, а ми вернулися в наше болото. Хлопчиками для биття ми точно не були. Друзі, вітаю. Крім баскетболу, ми вирішили заповнити паузу літню і карантинну ще й футзалом, для того, щоб трошки більше дізнатися і про історію, і про те, що в нас буде наступним, що є. Тому у нас сьогодні в гостях гравець львівської енергії. Я, напевно, вже не побоюсь сказати цього, ветеран і легенда львівської енергії, львівського футзалу. Тарас Кузь, вітаю. Дякую, дуже приємно. Ну, легенда це ви перебільшуєте. Ветеран, так, це ветеран, це близько по душі вже. Ще не легенда, ще треба 2-3 роки пограти, так? Ні, тут в енергії стільки грало гравців, дійсно легендарних, що мене навряд чи можна назвати ще легендою. Ну, тоді можна так, один з кращих бомбардирів в історії клубу, так точно. Чи не, четверте місце зараз наразі, поки що. Так, ну, це більше підходить, більше відходить, так. Да. Так. Ми будемо сьогодні говорити про все, як це, від початку світів і до сьогодення, але почнемо з останнього. Те, що багатьох турбує вболівальників і мають різні думки. Чемпіонат треба було зупиняти чи треба було дограти таке? Як зараз футбол вийшов? Скажу вам чесно, на мою думку, його можна було дограти. Не знаю, тобто наші керівники вирішили, що краще його закінчити у зв'язку з тим, що ну, вони за здоров'я людей переживали, спортсменів. Хоча, дивлячись, як зараз доігрують ці чемпіонати, ну, тобто без глядачів, я думаю, що в такому можна було його дограти. Тобто, і я думаю, що кожен спортсмен хотів його дограти. Можливо, це була проблема теж фінансування, щоб робити тести там, кожного тижня там, чи два рази в тиждень. Це потребувалося кошти, а кошти не малі. І деякі, ну, тобто енергія і опозиція енергії було це чітко догравати. Ми були готові навіть на це, але більшість команд нас не підтримала. Наскільки я не зрозумів, всі гравці були у Львові, зараз товариські ігри грали і тренувалися. Так, ми, звичайно, перший період часу там був у нас, в принципі, був карантин, такий суровий карантин. Ми старалися там рідко покидати домівки. А згодом у нас була індивідуальна програма, яку склав там фізіотерапевт. І ми всі працювали в домашніх умовах, там, в парках. Ну, звичайно, не вистачало групових занять, але підтримували форму. Завжди в цей час енергія вже збиралася і їхала в Шацьк на збори. І як цього року? Чи є вже у вас плани, розписали, коли що ви виходите? Дійсно, такі двоякі відчуття. Це, тобто, якась така незрозумілий відпуск був в березень-квітень, коли, в принципі, йде сам пік. Так. А зараз, та, в такий період ми вже десь приблизно виходили з відпустки. Медогляд, Шацьк, Трускавець, це було так по накатаній програмі. Цього сезону, цього якби міжсезоння в нас буде трошки змінено. Вже нам озвучили плани, що ми в Шацьк ми не їдемо, їдемо в курорт Плай, по-моєму. Там є хороша база тренувальна, вже домовились, тобто і ми там будемо проходити тренувальні збори. Плай – це той, що в Славську? Так. Це ми ще можемо побачитися. Та. Це прекрасно. Та. Тепер ми ще потім до чемпіонату, до результатів цього року вернемося. Почнемо тепер, як це, спочатку світів. У Львові це Карпати, це футбол і так далі. Я думаю, всі хлопці 90-х, особливо 97-8 рік, та, хотіли бути футболістом. Я так розумію, ви теж починали з Дюсера. Так, звичайно. Тут не може бути двох думок. Так, ми теж в цей час мене батько привів на стадіон «Україна», тоді перші матчі Карпати. Не згадаю, точно вам рік скажу, але це було таке захоплення. І ми з друзями весь час проводили біля дому з футбольним м'ячем. І це було. Згодом у мене брат старший, двоюрідний, займався футболом в школі Карпат. І я вже по його стопах пішов також в школу Карпат, поступив. Ну, як звичайно, кожна людина, дитина мала мрію грати в Карпатах. Це в той час це було дуже престижно. Це було, Карпати були на хорошому ходу. І так от це як в кожної дитини була мрія така. До мрії вернемося. Тут зараз досить часто читаєш. Погане поле у молодих гравців. Форму видають тільки там раз в півроку. Не ті умови, не довозять. Як це було в 90-х? Що взагалі було, крім м'яча? Які умови були? Це дійсно, це зараз, ну, це абсурдно говорити, що зараз дітей немає умов. Це просто я вам кажу, як школа Карпат, яку я закінчував, в нас час не було абсолютно нічого. Крім, як ви кажете, м'ячів. Ми тренувалися
починаючи з хлібзаводів, закінчуючи різними сільськими полями, тобто, ну де була можливість, тобто не було ні бази, ні ніяких ні довозків, там було харчування в школі і було м'ячів, все, у нас більше нічого, на жаль, не було. Умов не було для тренувань, тому, ну це ніяке не виправдання, там, і це просто були такі часи. В цей час мало уваги приділялось спорту, і зараз я дивлячись, скільки є штучних майданчиків, та, це не трава, звісно, ще й відкритих. Ще й відкритих і дозволених, це просто... Ну, хоча в той час була велика масовість, а зараз, при тому, що стало дітей, стало хороші умови, масовості просто немає. А в чому причина? Ну, кіберспорт? Це кібератака. Кібератака. Тобто зараз, на жаль, гаджети наших дітей забирають з вулиці. Вони просто крадуть їхнє дитинство. Це доведено вже. Я от подивився сьогодні, як кубок фіферів відбувається. 2 години. Відео на Ютубі, жеребкування банальне, 187 тисяч переглядів. Матч там Динамо-Зоря прем'єр-ліги, який визначальний за Лігу чемпіонів. Приблизно такі ж цифри за тиждень в переглядах. Тобто це все переходить повністю в онлайн. Це та дійсно, на жаль, так змінилося. І, ну, те, є такі зміни, які це такі, напевно, теперішній час такий. Ми до того повинні бути готові, на жаль. Що не склалось в Карпатах? Сказати чесно, ну, не знаю, напевно, це така доля була. Тобто я закінчив школу, в мене був контракт в той час з Карпатами, це дитячий контракт там, з батьками складений. Так, що нас там нам платили якісь там досить непогані на той час, якби такі стипендії там кожного місяця нам платили. Це було досить. Але в цей час попасти в Карпати було, тобто навіть в дубль, дуже важко, тому що в першій команді грали переважно всі. Тоді в той час були і білоруси, і естонці, такий був час. Ну, а в дублі грали такі, ну, люди, які зараз, наприклад, там же той же Юра Паньків, який там зараз на передових рулях. Тобто дуже важко було. І в цей час не попав, тобто контракт закінчився, все, я пішов навчатись в університет фізичної культури. І так же якось там ще мав надію попасти десь в якусь хорошу команду, але з кожним роком надія меншала. І так от потім появився футзал, і, ну, я думаю, зробив вибір на користь футзалу. Хороша стипендія – це скільки? Тобто я питав деяких гравців дубля, якщо тоді ще третьої команди Карпат, вони розказували, що всередині там, 6-8 рік їм платили в місяць $100, здавалося б, ну, $100. Але в них ще були премії за все, за непропущені голи, за сухі. І виходила інколи зарплата до 400-500 в дублі. А оскільки молодим гравцям платили стипендію? В нас цей час, тоді тільки починалося ну, процес стипендіанства того, тобто в нас в 9 класі це було 50 гривень, ну цей час я потім 10 клас. $25 на той, ну, час. Ну, так, да. Потім 75 і потім в 11 класі там, тобто в нас був там перспективніший, наприклад, там Женю Хулех, то він получав більше десь 300, може, ми получали там по 200. Ну так, ну це теж той час для, в принципі, для школяра, це досить. Ти собі міг купити там і взуття, і сходити з друзями на Морозиво. На Морозиво? На Морозиво, в той час ще на Морозиво. А хтось з тих гравців пробився хоча б в дубль основу Карпат, з яким ви починали? З нашого класу це Женюх, який там зіграв, ну, теж декілька матчів в Карпатах, він в Волині також там декілька матчів, бо довгий час він був в системі Карпат. І такий Паша Лешко був теж, він зіграв в декілька ігор в вищій лізі за Ворську Полтаву. І грав в нижчих лігах, перша, друга ліга теж. Ну, з таких, що там багато на область виступало, але такого рівня там, ну, на жаль, не досягли, щоб. Не було, але тоді проблема, потім в 8-му, ну це вже 8-му була криза, а тоді не завжди проблема, досить багато футболістів потім опинялися просто на заробітках. Хтось в Канаду поїхав, де футбол ще грає, та? Ось, а хтось в Польщі там умовно на будівництво поїхав. Не було бажання, що все, треба йти на якусь, як нас люблять казати, нормальну роботу, а спорт лишати як хобі? Дійсно, були такі думки. Були думки, особливо, коли ми там виступали на чемпіонат області за Пустомати. Ну, хороша команда була, але десь там весь час якісь затримки по грошах були, і в той час вже закрадались думки, можливо, то треба перестроюватись, закидувати, вже професійно займатися і вже просто доігрувати. Але якось в той час і одразу в мене з'явилася енергія, і якось ці думки зразу відійшли, відігнав їх від себе. Мені в інтерв'ю Федишин розказував, що він любить їздити по різних турнірах, дивитися футболістів. Футболісти не зовсім типові для футзалу, відповідно, їх можна по-іншому використати. Це Федишин побачив, запросив?
Як це все відбувалося? Володимира Васильовича Фолишина я добре знав, тому що він тренував мій рік на базі «Лас Енергії», вони там, в них була команда, він мій рік тренував, він мене також знав. То він ще знав з меншу? Так, він мене знав, в принципі, з меншу, але в цей час він вже був спортивним директором чи віце-президентом, і мене Сич, в принципі, запросив ту другу команду «Енергії», там просто за них зимою в другій лізі участвувати по футзалу. І це, в принципі, якби Сич мене, а Фолишин підтримав в цьому починаннях. Тобто я прийшов в футзал, можна сказати, завдяки Миколі Анатолійовичу Сичу. Це ветеран Карпат, який зіграв там та достатню кількість ігор. Тобто у нього був дуже хороший мужчина, який... А вже який рік тренує дітей саме в футзалі. Хоча, я не знаю, мені здається, що така людина могла б ще десь і вище лізти тренувати. Але бачите, так склалось обставини. А не запрошували в той час якісь там команди там другої, третьої ліг аматорських? Ні, був. У мене я був період, що мене в другу лігу там великий футбол. Але це були не такі пропозиції. На жаль, то в цей час нас був тренер по стоматах Василь Іванович Леськів, який казав, що якщо їхати, то треба їхати на дійсно там або команда першої ліги, і це бажано з перших там топ там 8, тому що там, де є якісь умови, тренування, а не просто поїхати, бо пограти в другій лізі, але насправді ні тренувань, нічого там немає, то каже, не сприяє ніякому прогресу. Я деколи спілкуюся з людьми, які з футболу перейшли в футзал, то їм там в перші місяці майданчика не вистачає, він закороткий, або удари такі великі. Як оця адаптація проходила? Так, звичайно, що це так, здається, що щось подібне, але насправді це, якби можна сказати, два різних види спорту. Об'єднує їх м'яч, то, що ми на цей. Так, було важко привикнути до цих всіх і нові правила, м'яч менший розміром, це все. Але я вважаю, що то просто питання в часі. Хто швидше адаптовується, хто повільніше, але там складно було, напевно, перших півроку. Самі тонкощі треба було зрозуміти. Тут яка тоді була енергія? Та? Це якраз цей рік, коли енергія одна з найсильніших, напевно, в історії. Тут залежить від вашого віку і від того, за кого коли ви вболівали, та? Але і склад, і по гравцях, взагалі по умовах був один з і перша команда, одна з перших, хто кинула виклик тоді Шахтарю. Які тоді були умови? Як тоді взагалі все в колективі відбувалося? Дійсно, це енергія, це перше чемпіонство, це була одна з найсильніших, напевно. Це був така дуже згуртований був колектив. Я підписавши контракт, попав в таку команду. Я був 87-го року, Кардаш Водя був 86-го року. Всі решта хлопці були набагато старші, але дуже були досвідчені, дуже сильний був колектив. І цей сезон був чемпіонський. Я тренувався в цей чемпіонський сезон. Я там для тренувального процесу я отримав колосальне задоволення, і команда пройшла такий тоді сезон, в принципі, що Інтеркас, Шахтар просто не дало шансів. Це чемпіонство було настільки впевнене і рішуче, що це було дуже... Оце був дійсно один з найсильніших складів. Був дуже, напевно, був дуже згуртований склад, тобто не було ніяких там конфліктів всередині команди, і тому так все прийшло до... Не було десь там під кінець чемпіонату такого, він зараз може... Дуже не Шахтар, що от вони нас такі додавлять, ми не станемо, якийсь такий психологічний більше тиск. Тому що досить часто так і відбувалося. Знаєте, в мене, напевно, точно не було психологічного тиску, бо я не грав. Я тренувався. Вісім матчів було. Вісім матчів, то вже я в кінці почав, коли вже була майже задача виконана. В той час я бачив в самому колективі було настільки впевненість, тобто не було. Тобто, навіть якщо щось по ігрі не складалося, то все одно хлопці переламлювали, був характер просто. І там навіть, кажу, не настільки важко було грати з Шахтарем і з Інтеркасом, як, наприклад, з Сумами більше, бо може було з Сумами, бо на них можна було не донастроїтися. А проблем з Шахтарем, наоборот, такі ігри цікаві, тому що на них не треба особливо настроювати, і всі все розуміють, що... Тренер Юрій Кобзар. От який він тренер? Чим різниця тренерів в футзалі і футболі, чи немає? Це такий він харизматичний тренер, такий, який завжди вмів пожартувати, вмів молодого, там, часто мене і підтравлював. Це було дуже доречно, тобто то не було так, що... Але коли він випускав на площадку, я завжди відчував, що він там навіть просив старших партнерів по команді, допоможіть, підскажіть десь, щоб получив впевненість. Там, я бачив, він з ним було дуже цікаво. Просто мені в той час було важко, тому що енергія завжди ставила максимальні задачі.
Енергія і зараз ставить максималізацію. Максимально, навіть та, про який би не був стан, тобто завжди максималізм був. І коли борешся за перше місце, нема шансу на помилку, тоді завжди вибираються більш досвідчені гравці. І ну, важко проявити молодим. Зараз він тренує фактично молодь, та, юнаків, підлітків, непогано розвиває. І тоді він вже міг добре працювати саме з молодими. То він приділяв, він там більше уваги, були якісь особливі підходи в нього. В принципі, він свою футзальну кар'єру починав з роботи з молодими. Це вже потім він, ну, він виховав не одну там плеяду хороших футзалістів, і вже потім він отримав шанс якби, в енергії. Це такий був хороший шанс його кар'єри всієї. Потім він Єнакіївстинував. І в нього є, оце видно, що в нього він вміє працювати з молодими. Він вміє знаходити потрібні слова, знаходити мотивацію, десь трошки бути жорстким, коли потрібно. Тобто в нього є це. Для роботи з дітьми він, в принципі, я думаю, це точно підготовлений. У нас завжди останні 4-5 років, говорять так, там, чемпіонат слабший по рівню того, що був там в нульових. Та? Такі, як я, можливо, так кажуть, ну що ви причепилися, інші умови, інші команди, взагалі інший футзал зараз, ніж був тоді. Ну, наскільки, наскільки різниця в рівні чемпіонаті? От якраз 15 років рівно, та? От яка різниця? Наскільки велика між ними рівня? Ну, дійсно, можна сказати, що він впав рівень, не впав. Тут заради об'єктивності треба сказати так, що тоді було більше команд. І також було, там, наприклад, 3-4 команди, які дійсно виділялися, тобто там Інтерказ, Енергія, там, Ураган, там, ну, і там ще Інаківець. Ну, Тайм вже теж пізніше він почав. Тобто, і був великий перепад між лідерами і командами, які займали місця з 8-го і там, по 15-те місце. Тобто дуже багато було і прохідних ігор. По 10-0, ми пам'ятаємо, зараз таке не зустрінеш. По 10-0, тобто не тайм, а Шахтар вигравав всіх в самому чемпіонаті там, 10, 11, 12, тобто, ну, такий був час, і дуже багато було прохідних ігор. Зараз рівень, напевно, просто всі команди між собою, цих 8 команд, вони б'ються. Тобто команда з останнього місця може там продексіму досить попсувати нерви, такого раніше не було. Тобто вирівнялось. Сказати, що він розвивається, не розвивається, ну, у нас зараз в суму спорту, в принципі, важко. І зараз теж в футзал не вкладаються такі великі кошти. Немає, починаючи з елементарного, залу немає, немає місць, ну, часу для тренувань молодих пацанів. Тому, можливо, менше індивідуальності стало. Да? Це теж це факт просто. Можна говорити, що зараз футзал більш став футзалом. Тому що тоді було більше як футбол, приходили більше грали, ніхто не думав про звичайно, захист, а зараз звичайно, більше тактики. Звичайно, тобто ви правильно кажете, тобто ці ж воротарі були з великого поля, які ну не мали там такі, тобто більше все було на атаку, там рахунки там 5-6, там 8-7, це були нормальні рахунки, ну це було такі, зараз стало все, тобто такі от... Зараз 3-0 за щастя. Так, 3-0, тобто рахунки в футзалі 2-1, 2-2, це вже нікого не здивуєшся. Що наоборот, здається, що в футзалі мають бати багато бути голів, тобто все помінялось. Було багато тоді тактики, бо зараз я відвідував не раз тренування енергії, і там Валерій Легчанов інколи молодих взагалі за руку водить, показує, що і як. Оце все розрахунки, воротарів зараз більше включають в гру грати. А тоді було так багато тактики, чи так? Ну, скажімо, були розбори ігри, якось більше хлопці між собою домовлялись, але тактики було явно поменше, ніж зараз. Це... Ну, може, тоді теж давайте будемо об'єктивні, тоді було менше звідки черпати інформацію. Зараз це не є проблема. Зараз ми дивимося, як інші команди розвиваються, як інші таї. Тобто ми щось це там десь візьмемо, якісь семінари проводяться, і зараз стало набагато більше тактик. Мінімум Валерій Легчанов постить всі хайлайти чемпіонату Іспанії в себе на Фейсбук-сторінці. Це так, це як мінімум. Тоді в енергії була ще одна така особливість. Вперше енергія почала їздити на закордонні збори, грали з білоруськими командами. Яка була різниця тоді між українським і білоруським? Зараз білоруський чемпіонат – це один з хлібних чемпіонатів. Так, так. А тоді як це було? Ну, білоруський чемпіонат, я не скажу, в той час він був ну, на низькому рівні, треба відверто говорити, в той час. Але я ніколи не забуду, як ми після чемпіонського сезону ми поїхали в Росію. Це для нас був, ну, для мене це точно був, якби я попав в інший світ, бо це ми побачили, як грає там Спартак Москва, в той час була така команда. І там виступав в її складі Стрижало і Біро Жаде, які згодом в Ураган привели до чемпіонства.
І це для мене був, ну просто, я таке враження, що попав. Ну, то для мене в той час вони були там Фалькао і Рікардіньо. Ну, це був зовсім інший рівень. Ми грали там з Діною, з ЦСКА, з Спартаком Москва. І ми відчули, що рівень Росії, ну, сильніший набагато в той час. Бо то це... Ну, тоді вкладалося. У нас і так завжди футзальні команди десь при заводах, підприємствах виникали. Так, так. В Росії ще із державного бюджету. Державного бюджету було велике фінансування. Тобто у них там бразильці, чехи, ну, це завжди в них були хороші легіонери, які рівень чемпіонату дуже високо підняли. Фраза «от ми повернулися в наше болото». Було від кого зараз чи не було? Це його була коронна фраза, та, яка ми поверталися, кажемо, та, ми повернулися в наше болото, хлопці, каже, я вас вітаю, каже. Те, що цікавить людей, якщо згадуєш, зараз у нас там купа ютуб-каналів колишніх футболістів, слухаєш їхні заробітки в нульових, тобі трохи зле стає, тому що, я не скажу хлопці, скажу, чуваки могли за матч підняти сотку і стільки ж спустити десь. Рівень заробітків в футзалі в нульових, якщо це один з самих таких золотих періодів, наскільки він був? Суттєво нижче. Ну, я розумію, що від футболу суттєво нижче, але скільки було? Скажемо так, що в цей час, от, там, давайте будемо говорити 2010-2011 роки, там, 2010, напевно, по 2013 рік, як я от, можу вам сказати, що це було, ну, зарплата, якщо там хороших гравців, тобто там, 2-3 тисячі доларів вони могли заробити. Це в командах там, «Енергія», «Шахтарі». Ну, там, ті, що борються да, за, да, мають тобто, завдання. За завдання, так. Да. Команди, наприклад, я, щоб мати групу, поїхав в Луганськ, я... По тисячу доларів ми там получали. Це плюс, це була чиста зарплата з харчуванням всім. І в нас ще були, в принципі, хороші преміальні за кожну там ігру, за задачу. Ну, це такі тоді в нас були кошти. Чи відповідає дійсності інформація, що після першого чемпіонства енергії там кожному виплачували додатково великі премії? Там, ну, залежить від того, хто скільки зіграв, та? Але суми доходили до 10 тисяч доларів. Чи, ну, чи менше? Я скажу так, я в той час, ну, мало грав. По-перше, майже не грав. Як це, 8 матчів, 2 голи? Я отримав теж, ну, не буду чесно, ну, десь, напевно, в районі 2000 доларів я отримав. Це вже так на це. Ні, то, що хтось може отримав, я вам чесно не можу сказати. Ну, те, що точно так було, то на 100%. Другий сезон «Енергії», та, після чемпіонства, це вже був Кубок УЄФА. Навіть є, вже грали там пару матчів. Принаймні три рази на поле виходили. Да, тут в футзалі складніше порахувати, скільки матчів програв, бо міг вийти на 3 секунди і вже зарахувалися. Так, за матч є. Чого тоді не вистачило в тому сезоні, щоб побороти за чемпіонство? Які перші враження від Єврокубків? Так, ми тоді зразу на Єврокубки ми поїхали в Болгарію. Це був раунд, де нам попав чемпіон Вірменії, чемпіон Болгарії і Бенфіка в складі з Рікардіньо. Це було... Ну, дві команди, Вірмени і Болгари, це були напівоматорські команди. Там, ну, ми їх по 10-1 там, чи 11. Там. Ну, то було не цікаво. Ну, тобто так, це було... А от з Бенфікою це дійсно був вже футзал зовсім іншого рівня. І вони показали, що наскільки ми ще трошки відстаємо від них. Ти розказує, що, кажеш, голова крутилася від того, так, що вони саме робили. Так, це 100%. Це, ну, ми одразу тоді, нас теж вже... Юрій Іванович вже випускав і нас молодих, щоб каже, хай вас трошки покрутять, там було таке. Ну, тобто, ну, дійсно, ну, в той час ми зрозуміли, наскільки вони трошки по-другому розвинуті в той момент від нас. Це. Як розбирали тих гравців? Бо ми з Фелишиним говорили, що він там від знайомих, їздили матчі, знімали, йому касети присилали, якось це все розбиралося. Як тоді оці всі розбори відбувалися, збір інформації? Дійсно, якось інформація до нас точно доходила. Тобто нам, ми були якісь мали, починаючи з нарізок матчів, мали якісь повні записи матчів. В той час це було проблематично, не було так поширений інтернет. Там. Але це було класно, ми дивилися, але знаєте, одне діло на картинці, воно на моніторі все якось так виглядає. Типу те саме робимо, так? Так, типу вроді те саме, ти робиш так, я теж так зможу це, але виходиш, оказується, що ти трошки, може ти і робиш, то на 3 секунди пізніше все виходить. Чи тоді не вистачило, щоб знову за чемпіонство поборотися? Є така думка, що Шахтар в попередньому сезоні не очікував, в наступному виклався на 100%, плюс додали інші команди і все. В принципі, так, я з вами згідний, що Шахтар десь трошки, можливо, недооцінив. На слідуючий сезон і від «Енергії» в той час пішов, мені, на мою думку, що це була така ключова втрата, це Сергій Ткаченко пішов.
Він пішов тоді в Шахтар, і Шахтар став чемпіоном. Тобто він в той момент він дійсно давав дуже багато енергії, ну якби то швидкості, нестандартності. Він був дуже нестандартний гравець, і це завжди від нього ніхто не знав. Розвертав по-іншому. Да. Тобто ніхто від нього не знав, що очікувати. І десь, можливо, цього і не хватило. Ну і звичайно, напевно, що після любого чемпіонського цього якийсь мінімальний спад мусить бути в команді. І це. Хоча теж, як сказати, друге місце в Єврокубках досить непогано боролося. Це теж не скажеш, що це, але завжди хочеться більше. От ми на початку говорили, що зараз там фізіотерапевт дав завдання, як це дома працюєте. Але в нас завжди в великому футболі люблять говорити, ну це початок сезону, потім та це середина, вони вже змучилися в кінці сезону, це вже на фініші, потім так званий весняний футбол. В футзалі все просто, у вас є зал, у вас немає ні зимового, ні весняного, ні літнього футболу. Але от питання функціональної готовності, як тоді нею взагалі хтось окремо займався? Тому що завжди, навіть в того ж Шахтаря, якщо є Єврокубки, після Єврокубки або перед, який якийсь спад, бо готується до них. Ну, звичайно, це організм, це фізіологія. Ну, в цей час, в принципі, у нас тренер, він, в принципі, вони собі розраховували, там мікроцикли складали, і вони більше, ну, коли вивести команду на пік форми, вони вже це від них залежало. Ну, звичайно, проходили загальну фізичну підготовку, вона обов'язково є, тобто, що вона потрібна для зміцнення організму. А все решта, це вже від тижня до тижня, це вже він може сам собі варіювати, тобто більшу нагрузку давати, меншу нагрузку, ну тобто це вже. Головне закласти фундамент, який оце є, то місяць часу, і треба його обов'язково перетерпіти, закласти, а тоді вже набагато легше буде. Енергія одна з кращих команд, ну я за неї вболіваю, тому по-іншому не скажу, та? Плюс я зі Львова. А по-друге, вона в нас має таку свою сферідну специфіку, те, що вона основний спонсор – це «Львівобленерго», тому вона формує бюджет не так, як усі на сезон, а вона формує по роках. Тому взимку в енергії завжди якісь відбуваються веселі історії. Це 100%. Кінець грудня, ми вже, знаєте, ми вже себе готуємо. От в січні мають закласти бюджет на рік, і вже ми вже знаємо тоді, на що приблизно може розраховувати. Ми можемо розраховувати, чим, наше, чим підсилювати, з ким підсилюватись і так. Тобто тут не це. Ну, але можемо сказати різне. Звичайно, кожна людина хоче краще, гірше, але треба зважати на той факт, що дуже багато команд в Україні зникло і зникає, на жаль. А енергія 20 років, все одно команда існує в різному форматі. Легіонери свої, не свої, але команда існує. Це великий успіх, тому що... Ну, і отут питання. Зміна Кобзаря, прихід Сича. Це ж теж у нас на зиму було. Як оце от в команді тоді відбувалося? Як це сприймалися гравці? Бо ніби так, ніби розійшлися тоді все добре, і зараз всі говорять, що все класно було, у когось свої проблеми, недорозуміння. Але як це сприймалося в команді, як це на неї впливало? І, до речі, ми записуємо це відео, в нас сьогодні 26 чи 27 червня, я не пам'ятаю точно, але наступної середи у нас 1 липня, і це буде рівно 20 років. Чи ні, 19 років заснування команди. Так, ну а в травні нам, якби, ну, вони там різні коли зареєстрували, да. В принципі, кажуть, що 20 років це не сезон буде, якби, так. Юбілейний у нас сезон. Так, наступний що... сезон фактично юбілейний. Так, так. Як тоді прихід Сича? Тому що Кобзар більш такий, все-таки футзальний тренер. Футзальний. Прийшов з футболу. Як це все помінялося, як сприймали? Скажемо так, тоді вони, Сич був вже другим тренером в Кобзаря, і він вже, ну, багато він чого продовжував його. Просто в той час ми не дуже удачно там виступали, і пішло трошки скорочення бюджету. Старші гравці, які мали якісь пропозиції, вони покинули команду. Вирішили догравати молодими, там друга команда, яка була, наприклад, а Сич найкраще знав їх. Тобто це було... Він з ними працював. Да, він з ними працював. Це було рішення закономірне і, напевно, і в той час правильне. І цей період часу, що Сичу довірили, ми грали молодими, досить нормально було, ми досить, ну, точно, хлопчиками для биття ми точно не було. Звичайно, зірок з неба не хватало, але на якийсь період часу закрили цю прогалину, яка утворилася. Тоді ж в команді появлялися і перші легіонери, так? Ось як їх сприймали все-таки, особливо молоді гравці, ну, вони ж закривали в першу чергу дорогу молодим. Хоча так, звичайно. Успішних легіонерів не так багато було. Так, звичайно. Тоді появилися два росіянина, прийшли Іван Ільницький і Петрушин Олексій. Але Іван Ільницький, до речі, він має корні. Сам більше, чим здається. Так, в нього тут, по-моєму, бабуся проживала, тобто він і мав корні. Ну, в цей час ну, ми стали, звичайно, ми хотілося, якби, щоб свої грали, хоча і Ільницький, да, в цей час він показував хорошу якість гри. Петрушин вже більше був людина в віці, і він його брав, напевно, так більше, щоб для досвіду, щоб він поділився там.
В той час ситуація політична була, напевно, не така, як зараз, тому ми до них ставилися досить нормально. Ми сприймали, хоча і так більшість команди в енергії тоді було там і Запоріжжя, і з Києва, і, тобто, ну... Та й теперішній тренер енергії далеко не зі Львова, хоч уже майже 18 років. І, тобто, ну, це нормально, ми сприймали їх досить нормально і досить... Цікаво було з ними. До конфліктів тоді ніяк ні, не виникало. Ні. Оце Роль Петрушина казала, що він був як другий тренер тоді. Так. Він просто на майданчику. Він пограв в досить там серйозних командах з бразильцями дуже високого рівня. Він знав багато того, чого, що, на жаль, не знали ні ми. І, ну, десь ділився досвідом із Миколою Анатолійовичем Сичом. Підказував йому, де потрібно було. Майбутній перехід в ТВД – це вимушений був крок, тому що команди злились, там енергія, я розумію, що там прийшли свої, тут президент залишає своїх, і ти просто там в третій або четвертій четвірці, і це вже немає шансу. Ні, цей перехід ТВД, то я дуже згадую так, ну, це був хороше, правильне моє рішення, то я радий, що мене тоді Роман Миколаївич Ковальчик запросив, і появився такий варіант, я пішов туди, де, в принципі, всі хлопці, яких я добре знаю, там, і мені було дуже комфортно. Я там відіграв сезон, хоч у нас почались на початку, зразу сезону у нас почались проблеми, тому що тоді була будівельна криза, а головний спонсор Мирон Іванович Кіндій, будівельна компанія, це зразу все відбилось на нас, але це був дуже класний сезон, класні партнери. І я вам скажу, це ж нам буквально, про тому, що ми, ну, грали там, за пів зарплати нам платило, ми Урагану програли в п'ятий матч серії, тобто 3-2, це з трьома бразильцями в складі. Та, і це останню гру в нас було вже куча травмованих, що ми могли ще по ідеї зацепитися. І... В ТВД, крім того, що це будівельна там компанія, але вона відома тим саме завдяки своєму президенту. Та, якби не президент, то можливо би ніхто і про команду так особливо не говорив. Я ще от пам'ятаю, я коли звісно програму 5-5, я завжди дивився оцього президента. Президент грає, що й забиває голи. І інколи на майданчику вставляє. Тренер говорить одне, він там ще інше. Як оце було з президентом перший разом грати на майданчику? По-друге, а як сприймали? Є президент, який вставляє, а тут тренер каже щось інше. Ну, ми розуміємо, так, да, може, Мирон Романович там не мав, він якби там своє іменно футбольне. Він завжди це казав, вибачався. Я розумію, що я емоційний. Він не мав це, але я вам скажу таке бажання, як було в його віці. Він приходить на тренуваннях. Ну, не буду там сказати, що він перший біг, там ще щось, ну, бажання в нього було, там, тобто не хватало, може, це. Ну, але, скажімо так, відкрито, він не проводив на майданчику там по 10-15 хвилин, він проводив там якусь 2-3 хвилинки, тобто це він казав, я біля вас молодшою, оце було дуже його цей, ну, і ми з розумінням до того сталося, ми знали, що там будуть важливі ігри, Мирон Романович, він не буде там дуже це, він вийде на хвилинку свою там, але він каже, я біля вас себе почуваю молодим. Це було досить нормально, і ми з розумінням до того сталося, що він десь вийде. А я, на жаль, на початку з ним не проводив часу. Я грав в атаці, він в атаці, ми в різних четвірках. Тут пощастило. Що там, може. Перехід в ЛТК, це було, ну, суто за тренером пішли. Ну, в принципі, так. Тобто, в цей час ми вже розуміли, що будівельна, ну, тяжко Мирон Романовичу. Вона ж просіла з 8-го, 10-го, 12-го року. Просіла, так, і то так суттєво просіла. Мирон Романович чесно сказав, пацани, така ситуація. Кожен, хто має варіанти, я всіх без проблем відпущу, що це. Ну, і в той час з'явився варіант поїхати в Луганськ. Тобто, я зі Львова поїхав з Тарасом Шураком і Назаром Цимбаляком, якось так троє ми. І нас, ну, плюс Ковальчик там був тренером. І ми туди вирушили в Луганськ, це... Було досить круто в той час. Ще перед Луганським таке питання є розмови, що Кіндій був такий досить строгий, але щедрий президент. Тобто, ну, якщо щось сподобалося, він міг прийти і заплатити якусь там премію за щось дати. Дійсно, ні, він дуже емоційна людина. Він, тобто, він може на емоціях після гри, тобто, зразу щось наговорити, потім він відійде. Він, ну, це дуже позитивна людина. І коли в нього було все добре, він дійсно, він дуже щедра людина, там нема такого. Тобто, він міг і кожному це, і там дуже це. Просто в цей час, дійсно, він об'єктивно, в нього почалась криза. І він дуже любив футзал, він любив колектив, він хотів це зберегти. Але в цей час це вже було дуже важко. От зараз фактично енергія – це ж не тільки Обленерго, це основний акціонер, але і той же Шкіндій, він теж там допомагає в залежності, коли, що, де і як може. Та, там відсотків точних казати не буду, але як це за моєю інсайдерською інформацією, колись 10%, колись 15% від загального бюджету він теж вкладає. Та.
І не треба було, можливо, їм тоді цим всім командам і тайму, і енергії, і тебе нормально підійти, створити єдину велику хорошу команду структуру. Все-таки швидше злитися, не чекати, коли кожен з них загнеться, і тоді залишиться тільки одна енергія. Ну, бачите, що заднім числом всі розуміють, так? Да, можливо, це, знаєте, зараз ми бачимо ситуацію з цієї точки зору. Можливо, було б і так правильно. Ну, з другої сторони, в цей час було 4 колектива на Львівщині. Це було дуже класно, цікаво, були постійні заруби, дербі там. Скажімо так, то, що бачите, ну, ніхто не може спрогнозувати. Кожен з президентів тайму, там, енергії, ТВД, кардиналу, він амбітний сам по собі. І це теж важко було б їм, та, вони, їм було б, мені здається, дуже важко разом щось там зробити таке. Я скажу, що вони ще дуже емоційні. Емоційні, це то. А за Мирона Романовича ще хочу сказати, що на рахунок його щедрості, це навіть от зараз він там партнером, і так само, як і Кедик, там, і Ріо, там, на відпочинковий комплекс. На кожному банкеті, ну, як ми удачно виступали, нам завжди якийсь конверт, що кожному там виділялось кошти, якісь там подарунки, це не без того. Переїзд в Луганськ. Звичайно, ми Луганськ приймаємо зараз крізь призму події, війни з Росією і так далі. От який був тоді Луганськ? Як тоді взагалі сприймалося? Я скажу, я зараз такий, я не люблю ремарки, я зроблю маленький відступ. Коли я їхав служити в армію в Миколаїв, мене 20 разів перепитали. Я їхав теж в 11-му, я їхав в 11-му році. Мене 20 разів, напевно, може, перепитали. Навіть вже коли під'їжджав, тобі не страшно, ти не боїшся. А як ти будеш тут розмовляти? Як тут будеш поводитися? А як виходиш у місто, мовчи і не говори нічого. Що це був Миколаїв, ніби посередині України. А як тоді було це все в Луганську? Скажу так, дійсно, ну, можливо, я вирішив їхати тоді, у нас їхало якби троє, у нас, ми троє там дружили. Гуртом і батька легше бити, трьом легше. Звичайно, приїхавши в це місто, я так, перший період був дуже такий, ну, такий для мене стресовий, напевно. Тобто, знаєте, інше місто, інша культура, інша мова. Це вроді такі... Ніби одна країна, а ніби одна країна, ми абсолютно, вказується, різні люди. Але цей період я згадую вже зараз дуже тільки позитивно, тому що це був такий період, що, знаєш, до злого собі там трошки ми, напевно, подорослішали, ми трошки змужніли, ми пограли в хорошій команді, хороші умови були дуже створені там. В принципі, президент Луганська був в той час був просто фанат спорту, який залів настроїв там палаці спорту в Луганську. Що... Зал дуже хороший. Зал, та, тобто, на жаль, не дуже довго в ньому далися пограти, але це вже таке. І я вам скажу, за людей теж, тобто, була, да, звичайно, проблема мови. Я говорив на українській, на російській люди говорили, тобто вони потім вже десь трошки якісь мінімальні незручності виникали, десь в магазинах, там такого плану. Але це таке, це є. Я скажу так, і там куча хороших людей в той час було, і, напевно, і є. Ну, тобто, ті, просто, хто виїхав сюди. Ну, і так само і в нас є. Тобто тут не можна сказати, що там... Чи в 13-му році чи відчувалося, що щось може бути? Тобто, чи якось радикалізувалося суспільство? Тому що нас тут зрозуміло, у нас були виступи проти Януковича, у нас було ряд акцій, у нас суспільство було готове. Навіть, я б сказав, воювати проти тодішньої влади. А як там це все сприймалося? Ну, я вам скажу чесно, я їхав у 2013 році, от якась була така, ну, я не то, що невизначеність точно була якась відчувалася, але я не міг подумати, що таких масштабів буде. Тобто, на жаль, економічне становище Луганська в рази гірше, ніж у Львові. Людей немає роботи, і тому, кромі там, ну, на жаль, нелегальних копанок, дуже мало такого. І людей дуже тими лякало тарифами на газ. Оце я досі пам'ятаю, що вони казали, що от зараз там хтось прийде і там дуже різко ціни на газ. Ну, це для, тобто людей щось дочулося, але ну, що такими масштабами, це ну, не міг повірити ніхто, що. В ТВД, в ЛТК, Ковальчик. Ковальчик зробив команду з Сокола. Я, можливо, буде це так як грубо звучати, і не всі зі мною погодяться, але в мене складається враження, що Ковальчик вміє знайти в гравцях те, чого не бачили взагалі інші, і зробити з команди, де здається, що от вона вже зараз має вмерти, команду, яка б'ється на рівні з лідерами. От в чому його секрет? Що він? Як він на це знаходить? Тому що навіть якщо згадати останній його Сокіл, у нього кожного року йдуть всі лідери. Так. І все одно команда виходить, б'ється, рубається. Так. Я з вами згідний на 100%. Тобто, хто би в нього не покидав команду, команда завжди має своє оце, має свою...
малюнок гри. Тобто, ні, він дуже хороший спеціаліст, він емоційний. Він, ну, напевно, не зовсім однозначна теж людина в футзалі. Про нього там багато можна говорити хорошого, поганого. Особисто до мене він зробив дуже багато доброго. Він мене в одну команду взяв, в другу команду, там, допомагав мені, підказував. Все було. З ним молодим набагато легше працювати, чим старшим. Тому що старший вже, він емоційний. Він десь часто може там це, і старші не завжди з тим погоджуються. Можуть, мають свою думку, відповідають. І тоді виявляється, конфлікти появляються. З молодими йому комфортно. Він знає, що він, в нього авторитарний стиль, він має бути. І тому в нього молоді дійсно ростуть, розвиваються, добуваються якогось прогресу. І... Це один з найбільш недооцінених тренерів в українському футзалі. Тобто йому ніколи не давали команду, яка бореться за чемпіонство. Йому, ну, там, збірну йому часто може би дати збірну, але він так її не отримав. Ну, скажімо так, напевно, по медалях, можливо, і так. Тобто не було в нього таких цей. А з другої сторони, ну, не все в медалях вмірюється. Може, він задоволений тим, що він має хороших талановитих випускників, які грають збірників. Можливо, він цим, тобто, задоволений. Кожного свій там підхід. Звичайно. Це питання таке болюче для футболу, але я не знаю, як це в футзалі. В футзалі були договірні матчі? Я особисто в договірних матчах не виступав. Ну, тобто, ну, я про неї, може, як молодий, може бути, не знав. Може, я виступав, але я не знав. Не знав, так. Скажу так, то, що робота з суддями велася, це 100%. Це не то, що знаєш з своєї сторони, з іншої сторони. Це ми треба речі називати своїми іменами. Буває, на гру виходиш і просто, навіть дві команди можуть сказати просто, давайте, щоб ми просто не мішали. Судим по грі, там, тобто, такого, щоб хтось там чи на контору, чи договірні матчі, ну, це точно в нас такого. А чи зараз це не такі... теж зараз? Бо зараз в футболі це тотально, а зараз... Ні, в футзалі в нас, можливо, не такі крутяться там великі кошти. Я зараз, як от слухаю, там U19, U20, там один, тобто, це просто, це не спорт вже, на жаль. Ні, в нас такого немає. Ну, не знаю, там букмекерські контори, напевно, і, можливо, вони всі матчі дають, і не це. Так, зараз, звичайно, два дають. Тобто, тут не є такі суми, і тому командам немає за що. Тут просто треба боротися за свої преміальні, з яких ти можеш більше заробити, чим з цього. Я от не знаю, чи були ви в команді, коли Фелишин за суддею бігав по майданчику? Володимир Васильович часто буває злиться на це. Ну, це ж нормально, це, знаєте. Це навіть в емоціях, воно, можливо, це рішення бути і неправильне. Тобто ти на суддю накричав, потім заспокоївся, передивився, думаєш, ну неправильно, а вже не вернеш момент. Тобто це емоції. Робота з суддями. Я коли спілкуєшся з керівником, я з суддям говорю, те, що я зустрів його на вокзалі, я по протоколу його маю зустріти. Я його посадив. Ну те, що ми кави попили ввечері, це не робота з суддями. Я просто добре ставлюся до людей. От робота з суддями, це було як? Нагло вбивали, їм платили. Чи ну, просто... це не, я не скажу так, знаєте, щоб нагло вбивало, але це було симпатія, як от ви кажете. Ні, ну, звичайно, це ми розуміємо всі, що коли ти суддю приймаєш, там в гарний готель його заселяєш, він по-любому, ти граєш вдома, ну, по-любому ти думаєш, що в тебе якась має бути симпатія. Ну, це ж не говориться, що там червона карточка, це якийсь там фол спорний, аут спорний, це такі спорні моменти, які мають, ну, ти думаєш, на твою сторону, наприклад, бути. Хоча я не скажу, що тут у нас в футзалі когось там наголо. Бувало просто дуже часто судді бувало, оказуються некомпетентні, просто які ніколи самі цим видом спорту не займалися, їм важко було зрозуміти нас, спортсменів. Тобто вони судили, що теорію вони знали прекрасно, там, от по теорії, там, ну, а це ж є теж практика, яка типу... Особливо там питання контактів. Да, це ж контакт, це ж ігра руками, корпусом, штовхнення, це ж постійно йде. Оце, знаєте, ну, це трактування фолів, це в нас, на жаль, тут такий дуже спірний момент. А чи є зараз ріст от з суддівської кваліфікації? У мене так зовні, або менше жаліються, або судді стали краще судити за рахунок семінарів, того, що можна вчитися ще десь. Ну, сказати, що, знаєте, дуже таке покращення є, я не можу сказати, що там це. Сказати, що погіршення теж. Ну, мені здається, що, напевно, як рівень нашого всього футзалу, так, напевно, і рівень суддів, який, напевно, на одному рівні перебуває. Нема такого явного скачка, на жаль, не появляються якісь такі нові суперперспективні арбітри. Ці, що було раніше, вони вже десь завершують кар'єру. Ну, таке, знаєте. Бідося. Так, наш весь спорт такий, як знаєте, зараз непросто. Повернення в енергію. Чого воно відбулося, хто ініціював?
Ну і в мене закінчився другий сезон в ЛТК. Ми досить гарно виступали. Ми програли там тільки енергії в фіналі Кубка. Ну такий хороший колектив тоді ковальщика у нас був, дуже хороший. Але вже дійсно два роки було в Луганську, було важко. Я хотів вже додому, тут сім'я, ну батьки були тут. Хотів одружувати вже в цей час. І я так ну, вирішив, що повернусь додому. І в той час в мене зараз з'явилася пропозиція від вернутися знову в енергію. До Косенко був тренером тоді. Флошин запропонував, і я з радістю погодився. А як Косенко як тренер, який він? В цей час, треба сказати, він тоді якраз просто починав. Да. Оце, в цей час, мені здається, що йому ще в той час, йому 2014 рік, йому, можливо, ще десь не до кінця хватало досвіду, він був тільки недавно згинув, професійну команду він не тренував до цього. Але в цей час були такі ну, досвідчені ну, іменно гравці, що вони йому десь допомогли цей шлях пройти. Тобто він дуже людина порядна, він не конфліктна, він цей. Для старших гравців він, ну, він більше робив ставку на старших досвідчених гравців. Він каже, ви все вмієте, ну тут, в принципі, я вам повинен не заважати тільки. Ну ви вже тоді були досвідчені гравцями. Ну я так, ні, досвідчені вже були там інакше вже. Як, наскільки я знаю, 14-й рік, ми пам'ятаємо, зима, обили енергобюджети, та, відповідно, криза вдарила, долар тоді теж дуже сильно скочив. Так розумію, всі бюджети, включно з зарплатами, тоді, наскільки я знаю, були врізані в два рази. Десь. Два рази, так. Це дійсно, це було таке, ми це в Харкові тоді грали з Локомотивом на другий день, у нас вечором було зібрання. І тоді Стефанки Олександр Миколаївич сказав, каже, ну, це всі розуміли, що десь пішло обрізання бюджету, і наші зарплати скоротились вдвічі. Він попросив поставити з розумінням до тієї ситуації, каже, хто має якісь варіанти, підходимо, розмовляємо, тобто будемо домовлятися. Ну, всі якось так, це, ну, час від часу ми готові до такої ситуації. На жаль, у нас стабільність ну, в країні, там, це нас привчило, що ми... І ми на другий день вийшли, що обіграли Локомотив 4-0 на виїзді. Це теж дуже був такий показовий якби, варіант. Тоді не останню команду. Да, так, да, да. Тоді це одного було... з лідерів. Тоді багато хто після цієї кризи почали. Ну, тоді ж брати Грицини потім поїхали в Білорусі. Багато хто виїжджав. Чи були якісь тоді пропозиції, можливо, якийсь Азербайджан, Казахстан взагалі поїхав? Ні, було пропозиції в Білорусі поїхати, а Азербайджан, Казахстан точно не було. Польща, Білорусія була. Ну, в цей час там не було, наскільки фінансові мови було не особливо краще, чим мені тут пропонували. Ну, можливо, там чуть-чуть незначно було покращення. Але в мене було в той час же дитина народилась, донька, і я, ну, чисто по сімейним причинам я вирішив просто бути вдома краще, тут працювати тут хотілося. Чи відповідає дійсності? Ось виходить, що... Досі гравець енергії, точно сум не назвати, та? Але говорять, що зараз на топ-гравці максимум це десь до 30 тисяч гривень отримають. Лідери. Ви маєте в енергії чи в футзалі взагалі? В енергії. В футзалі, значить, 30, я думаю, немає. До 30 немає. Немає. А з преміями? Ну, до 30 нереально. Але в українському футзалі, там в Продексімі, деяким в Урагані, я так розумію. В Продексімі, ну, я вам скажу так, напевно, от, я так, як скажу за... Продексім, Ураган і Хід, які, напевно, зараз трошки краще фінансово себе почувають. Ну, можливо, трошки краще. Ми десь енергія, може, там, четверте місце, там, теж десь, або рядом десь ми стоїмо. Ну, це в тих командах, я думаю, середня зарплата – це 25 тисяч гривень. Це є середня. Ну, в когось, звичайно, там, як, тобто, Руніню, там, я думаю, це в рази більше має. Так, це, ну, в принципі, це закономірно. А наші середні, хороші, ну, тобто, гравці там, це, я думаю, в середньому 25 тисяч гривень. Особливість ще в енергії, що після Косенка два наступні тренери, це фактично ті, от сьогодні грає, завтра от вже тренує. Як от спершу сприйняли Павленка? Тим більше він показав хороший результат. Як от його сприймали гравці? Ну, Павленко, напевно, вже в цей час він себе готував. Тобто, я думаю, що під час вже навіть ігрової кар'єри, він вже десь в кінці в нього було хороше, видно, у нього хороший запас був підготовлений, він вже той час прийшов. Хоча він ще в той час і виступав, два сезони він за нас виступав, коли ми стали і бронзовими, і чемпіонами став, він продовжував. Це було дуже непросто і грати, і тренувати. Але це ми досить з розумінням поставилися. Він такий вимогливий, але ми всі його добре знали, що він як ігрок такий був. Тобто ми... Молоді гравці, які починали зараз там з Павленком, коли тоді були в команді, вони казали, що наскільки
легко з ним працювалося, настільки тяжко було на тренуваннях, тому що він дуже сильно ставив фізуху. Він ганяв так, що наскільки це відповідає дійсності, наскільки це було важко витримувати. Це дійсно відповідає дійсності. Все-таки він зі школи Динамо починав. Так, зі школи Динамо. Ну, це він теж правильні слова говорить, завжди каже, ми повинні розуміти, ми не бразильці. Ну, на жаль, тобто в нас генетика інакша, тобто інакші умови, як ми росли, ми не можемо м'яч на носі носити. Тобто ми повинні це компенсовувати хорошою фізичною підготовкою. І скажімо так, що в той час у нас обойма там була не дуже така велика, але ми були настільки фізично міцні, такі дуже були. Тобто і це була його основна ставка, у нас було на фізику, і, яка дала виправдала себе. В чемпіонському сезоні це дало, витримали. Так, я скажу вам, і в перший сезон бронзовими ставами, ну це ми так теж досить, це був хороший результат, який для створеної команди, новоствореної. Тоді була ще така особливість в енергії. Ну, гра в 5, це завжди в кінці, а енергія могла ще в першому таймі вийти в гру в 5. Та, це така от вимога, багато хто каже, це вимога, тому що нема гравців, треба було тримати м'яч. Але як тоді взагалі гравці сприймали? Це ж все-таки більший ризик. Ні, це при Павленку 5-4, це було більше кінець Косенка. Це тоді Косенка кінець був. Скажімо так, у нас дуже багато було досвідчених гравців, які, можливо, вже фізично не так себе добре почували. Десь ми не дуже були, можливо, фізично готові, але от іменно ця гра 5-4, це стільки матчів команда витягнула, що це було просто. І це при тому, що все одно, тобто вже були і фінансові проблеми, і команда зайняла друге місце, виграла кубок, і це був дуже хороший. І це ми всі матчі проходили в Черкасах, тоді вже теж почалась війна. І це таке було дуже непросто. Ну, але це тоді теж було. 5-4 – це була фішка така дуже-дуже сильна. У мене тут відкрито всі досягнення там по енергії. Більшість з них після якоїсь кризи або в час якоїсь кризи. Енергії треба для стимулу якусь кризу виходить. Ну, бачите, криза, значить, нас заставляє рухатися, так, знаєте, з зони комфорту виходити. Тому що з 2014 року енергію ховають кожного року. Зазвичай в кінці сезону і в грудні пишуть, це останній сезон енергії. Енергію розпускають, енергія стає чемпіонами, другою, кубок виграє бронзу. Так, так, дійсно, суперкубок, який нікого нам не підкорювався теж. Ну, так, знаєте, бачите, напевно, і дуже багато є друзів, в кавичках, які хочуть, щоб це... Ну, я кажу, треба теж дати належне і нашому генеральному спонсору, і партнерам, які думають, що 20 років команда існує, існує в вищій лізі, добре розвивається. Я думаю, що дай Бог, щоб все було добре в нас, в нашій країні добре, тоді буде якась стабільність. Прихід Легчанова. Як його сприймали? Теж це знову був, ну, багато говорить, треба запросити якогось такого зовні, щоб все от збудоражив. А тут знову прийшов зсередини і людина, яка от недавно ще грала. Ну так, це було несподівано. Ми його сприйняли досить позитивно, тому що він порядна людина, він є спокійна людина, який до нас цей. Ми досить з розумінням поставилися. Він прийшов своїм баченням. І це людина, яка віддала енергії, це легенда енергії. Тобто, це, ну, я думаю, що це правильний шлях. По-перше, він теж володіє хорошими знаннями, він знає ситуацію з середини все. Це, ну, ми його позитивно сприйняли, ми все розуміли, що... Легчанов, він, коли я з ним спілкуюся, він завжди наголошує на тому, що в нього функція досвідчених гравців трохи більша, ніж просто гравець. Що він, не знаю, заставляє, просить працювати з молодими додатково, працювати з ними як під час тренування, так і під час гри. Він навіть четвірки формує деколи за принципом, щоб обов'язково був старший, хто на майданчику ще має вказувати. Якось він це описує досвідченим, що ви ще маєте зробити? Дійсно, він правильно каже, тому що десь каже, ви повинні показувати, він завжди нам наголошує, ви повинні досвідчені показувати приклад. Каже, цей приклад має бути правильний, щоб я бачив, як, каже, як я можу з молодого спитати, якщо ви там будете займатися, м'яко кажучи, дурницями на полі. Каже, ви повинні завжди прикладом своїм показувати і молодим завжди допомагати. Тобто, так як він був ще колись досвідченим гравцем, а хтось приходив молодий, він завжди допомагав. Так, тобто, як зараз каже, ви повинні, щоб... Футзал Легчанова не за тяжкий, не за складний. Особливо, коли дуже досвідчений гравець, ти там пограв, а тут приходить Легчанов з величезною кількістю тактики. Ні, я не сказав би, це цікаво, теж цікаво. То, ну, досить навіть цікаво. Воно, футзал не стоїть на місці, так як і життя не стоїть на місці. Тому щось нове, воно завжди цікаве.
І ну, це нормально. Я нормально до цього. Мені цікаво було працювати. Цікаво працювати. Щоб ми так хронологію всіх переходів закінчимо, потім підемо до інших питань. Як це, хочу сказати, перехід в ураган, що це було? Ну, перехід в ураган, каже, у нас попередній сезон, в нас було, тобто якась була в нас домовленість в енергії, що має допомагати, як я розумів, десь, по-моєму, обласна адміністрація. Так, обласна адміністрація. Так, у нас була якась така неформальна, я поняв, так неофіційна домовленість була. І ми виграли суперкубок у Львові, і в цей час, ну, якби там, ну, вирішили, що половину платить енергія, половину платить там адміністрація. На жаль, цю частину, яку мала платити адміністрація, це воно було просто, ну, нічого нам не виплатилось. І в нас була половину, велика заборгованість в той час. Після Нового року, щоб якось трошки, десь нам трошки попробувати розрахувати з нами, ми почали десь менше тренуватись в залі. Був трошки надломаний тренувальний процес. І це все мене так наштовхнуло на це, що десь може щось пора поміняти. І такий ще варіант появився, що з виїздом, ну, тобто недалеко від Львова, Франківський. Ну, я думав, що... Де пів енергії, фактично. Так, в принципі, так. І я так вирішив перейти туди. І, в принципі, до Павленка, з яким, в принципі, працювали у Львові. А що не склалось в органі? Ну, в першу чергу можу сказати, що винуватий тільки я в тому, що в мене там, наприклад, не склалось. Можливо, треба ще там... У мене був контракт, в принципі, на 2 роки, але я відчував себе невпевнено, мені було некомфортно. І я це чесно підійшов, сказав зимою, кажу, можливо, краще мені покинути команду, тому що на жаль, за цих півроку я не зміг ніякої користі принести, ще я працював. Можливо, кажу, треба було просто менше там, ображатись на тренера, там, більше працювати і так далі. Ну так склалось обставини, зараз це, ну що не робиться, все на краще, так значить мало статись. Як за цей час, що не працювали з Павленком, він змінився як тренер? Тому що він же казав в урагані, що я врахував всі свої колишні помилки, я стаю повноцінним тренером, і я працюю тільки з лавки, ну бо він ще навіть в урагані трошки грав. Як граючий тренер. Ось. Ну, я скажу так, багато, мені здається, в нього залишилось. Тобто він далі, тренувальний процес був такий виснажливий, досить такий цікавий, виснажливий. Все було. Тобто, да, йому було, напевно, вже легше аналізувати під час ігри. Тобто він був збоку. Він не був в емоціях, він бачив зі сторони все. Просто я скажу так, в нас задача стояла чемпіонство в Урагані. Ми набрали кількість людей велику, тобто у нас було там 3 четвірки, там 2 четвірки, 1 п'ятірка. Але більше він довіряв зіграним четвіркам, які були попередній сезон. І це, можливо, теж правильно, вони заслужили, ми його не переконали, напевно, що ми заслуговуємо грати на площадці. І тому так воно все, в принципі. От який, на вашу думку, підхід краще? Так як Павленко, він більш класичний, коли він четвіркою міняє. Чи так, як робить зараз Легчанов? Він одним, ну, на мою думку, суб'єктивно, та хтось там з Продексіма скаже, що там шикарні тренери були. Ось мій канал, кого я люблю, визначаю я. Як на мене, Легчанов один з перших, хто почав міняти вперше двійками, міняти окремих гравців, навіть трійками міняти. І в нього були матчі, де не було 4-4, між ними там міняю, де четвірки там мінялися, ну, просто. Я вважаю, що, напевно, в Легчанова це вимушена міра. Тобто, знаєте, коли ви маєте, наприклад, 2 рівноцінні четвірки, це одне, а коли десь, можливо, там одна четвірка десь не дотягує, а інші це ще десь треба закінчити тайм, закінчити перший, другий тайм. І це, я думаю, що це більше вимушена міра. Хоча вона теж має право на життя. Вона абсолютно в Іспанії більшість команд раніше мінялась по одному, по два, хоча зараз знову четвірками. Це таке, це теж як один з варіантів, може, тактичного ведення ігри. Я просто пам'ятаю один матч проти Продексіма, де, ну, логічно, що тренер явно готувався під четвірки. Тут проходить 30 секунд, почали двійки мінятися по одному, і просто це були шалені крики тренера, що що ви робите, ми не розуміємо, тому що гравці почали просідати його. Ще одна особливість така, теж як на мене, височезний пресинг, як для футзалу в Легчанова, фізично, наскільки це важко, тому що він інколи, я б назвав, напевно, футзальним Клопом, та, от, коли тільки в третині суперника працюєте. Ну, звичайно, ну це я скажу і в Легчанова, і в Павленка така в нас є. Це був, ну, постійний пресинг має бути. Тобто, чим треба дати, команда молода, команда фізично добре підготовлена. Треба дати максимально, не давати супернику думати і швидше забрати м'яч. Це все, ну, якби. І я скажу, не настільки це фізично важко, як просто треба бути готовим і все. Тут
збірна. Та, це для всіх гравців завжди мрія, хоча б зіграти в основі. Але що не склалось? Чого? Ну, скажу відверто, що в той час, коли я там декілька, ну, два рази їздив за збірну, я в той час це був товариські просто... Товариські матчі, ще Геннадій Лисенчук тренував. Так, да, в цей час я був просто сирий, я був не готовий для... Ну, це мене так, напевно, більше авансом брало, бо Ковальчик був другим тренером, мене брало авансом збірну. Я був відверто, кажу, напевно, ще, ну, був сирим, було набагато класніші в той час футзалісти. Згодом, коли я вважаю, вже дійсно показував класну гру, там, стабільну більш-менш гру, там, сезон якийсь був, там, вдалі. Це вже коли я, наприклад, я міг розраховувати, я був в якомусь там, може, розширеному списку, я, на жаль, так і не отримав такого цей. Ну, я нічого не ображаюсь, це дуже теж непросто вибрати зі всіх кращих, ще зробити результат, ну, це дуже... Львівські вболівальники ображаються, а ось, я заставив це питання Легчану, але він як тренер збірної, звичайно, дуже дипломатично відповідає, і... В збірну мають викликати от стабільні четвірки, та, для того, щоб вони були зіграні. Чи гравців, які кращі на даний момент. Чого питаю? Тому що в один момент перед чемпіонатом, от я зараз чи світу, чи Європи забув, постояло питання, чого не поїхав Радевич і Кузь, які на даний момент кращі, ніж ті, які у вас поїхали в чемпіонаті. Відповідь була проста. У нас є стабільні четвірки. Так, хто стабільні четвірки, чи кращі в даний момент має їхати? Ну, на мою думку, напевно, що мають їхати, хто краще в даний момент готовий зробити, виконати задачу. Хоча я кажу, я бачу цю ситуацію як гравець, я не можу зрозуміти її, як, ну, напевно, як тренер, я не можу. Ви розумієте, тут теж дуже складно, тут як би ти не зробив, якщо ти не виконав розгляд, завжди ти будеш винуватий. Тобто це дуже така, ну, важка. Звичайно, там вони якось, тобто, теж є товариські матчі, вони якийсь кістяк наігрують, тобто людей готовлять, напевно, там психологічно, там, і це, і тому вони, а тут, хоча моя думка, звичайно, треба і не дивитись на там вік, в паспортний вік, там, тобто людина, якщо виконує задачу, там, вона повинна їхати, робити задачу, і це, збірна це не є перспектива, збірна це і зараз, і тепер, треба виконати задачу, зробити, і все, так що, ну, це моя думка. Для багатьох збірної, вболівальників збірної, ми живемо там роками, кінець 90-х, початку нульових. Навіть ті, що народились там другий, третій рік, вони все одно там чули, що збірна так, колись вигравала, і коли ми їдемо на якийсь форум чи кваліфікацію, що там та Бельгія, чи що там та Сербія. Що останній раз збірні не вдалося так от ззовні? Що їм не вистачило? Тому що ніби так по складу все гуд. Матчів ми граємо значно більше, ніж грали колись. Умови є. Тренери два. Як на мене, одні з кращих в Україні зараз тренують збірну. Дійсно, я вам скажу, важко щось. Я скажу чесно, що мені здається, що ця збірна заслуговувала на кращий результат. Можливо, десь оця перша гра зі Сербією вибила з колії нас, вибила і от. Вже потім, ну, тобто, десь в підсвідомості хлопці зрозуміли, що десь шансів немає, ще так. Ця команда явно мала займати мінімум це друге місце і виходити в плей-офф, це я точно впевнений. От, ну, це буває такий збіг обставин. Я розумію, у нас всі там живуть успіхами там 2000-х років, там, але треба теж сказати відкрито, що в цей час не так багато збірних грало в футзал. Розвивалося, тобто зараз тоді дивишся. Франція футбольна взагалі про футзал не думала. Тобто, звичайно, вони там, ну, тобто, це зараз всі європейські країни, там, південноамериканські, розвиваються, вкладаються кошти, і велика масовість стала футзалу. На жаль, в той час так не було, і ми от цими успіхами живемо. Підтримуєтесь думки, що зараз теперішній футзал нуднуватий. Не такі яскраві. Так, звичайно, ну, це 100% це для глядачів. Глядачі хочуть голів, хочуть фінтів, емоцій. Зараз, коли результат стає на перше місце, вся яскравість губиться. І... Ну, це теж треба такий період пройде. Я думаю, що і все одно я теж більш яскравий футзал переможе все одно, що будуть далі багато м'ячів. Ну, вже не такій, звісно, кількості, як в кінець там 90-х. Та, це вже такого, напевно, я думаю, не буде на професійному рівні. Кожного гравця чи тренера є якась весела історія з поїздок, зі змагань. Та. Я наголошую, це YouTube, тут можна, в принципі, говорити все. Головне, щоб там на нас хтось не пожалівся. От що було з виїздів, з тренувальних зборів, якісь веселі історії, які от такі перші згадуються, які, ну, можна розказати, щоб на нас ніхто в суд не подав. Ну, історія, знаєте, якщо удачний виїзд, кожну історію можна там, якщо, знаєте, всі в гарному настрої. Але мені згадується історія, це така смішна історія вийшла.
Рік назад, ну це було зима, ну це півтора роки назад вже виходить, нас приїхала з Києва антидопінгова комісія, ну і ми цей допінг треба було здавати. Ну і нам сказало 10 людей по паспорту, хто має здавати допінг, самі молодші, ну і я з ними, виходить, проходив по цьому віку. Ну а я вечором взяв, обдзвонив всіх хлопців, кажу, пацани, завтра треба з собою на допінг принести кал. Ну, я, але більшість з них я знав, що вони ще перший раз це будуть здавати, вони не знають, що я, ну, я подзвонив лікарю, кажу, щоб ти знав, що сказати, якщо що, добре. На другий день з 10 людей 5 принесло кал на допінгову комісію, ну, ми отримали масу задоволення. Це, ми тоді насміялися дуже-дуже прилічно, так вийшло. Але як старшому гравцю в команді ніхто нічого не сказав. Це було класно, це ж було класно. Це було смішно і це. Ніхто, ні, я думаю, що і на мене пацани там не особливо обіжалися. Вони просто насміялися, кажуть, ми ж більше ти нам не дзвони, ми слухати те не будемо. Скільки ви ще плануєте грати, так? Класична відповідь футболістів, скільки дозволить здоров'я? Буду банальним, скажу так. Не я, хочеться якомога довше, і тут, знаєте, щось планувати, як то кажуть, хочеш розсмішити Бога, розкажи плани свої. І теж, як хочеться якомога довше, бо це дійсно, це навіть не робота, це задоволення, яка ще плюс тобі за нього платять, ну це щастя. Звучить добре. Є плани стати тренером? Я, чесно, ще не готовий. На даний момент я себе до цього ще так не готую. І, ну, треба перше грати. Тобто, якщо я зараз вже почну там продумати про якось, поки я про це, чесно кажучи, не задумувався. Хоча життя все розставить на свої місця. Які трофей чи перемога найважливіші в кар'єрі наразі? Може, ще там щось буде таке вау? Ну, напевно, два трофеї таких я виділю. Це чемпіонство, яке ми у 2015 році виграли з Павлієнком. І оце кубок виграли у 2018 році, по-моєму. Але там не то, що кубок ми виграли у фіналі Урагана, це був одраз день народження у мене дружини, і мені вдалося відзначити в фіналі три м'яча забити. Ну, це таки було, отакі якісь два матчі зразу мені пригадуються. Найкрутіший гол, який? Ще забив. Це планую ще забити. Саме болюча поразка. Саме болюча поразка, їх дві, напевно. Це ми програли два рази за суперкубок. 8-2 і 7-0 Локомотиву. Це такий було для нас початок сезону. Ми такі десь. Ну, це буває. Всім зелено-білим у Львові, це поразок боляче. Це було такі, для нас такі, ну, удари, холодний душ, такий конкретний холодний душ. Але потім сезони складалися добре. Добре складалося. Це, знаєте, як такий, от, і ти попередній сезон так само Продексім почав 7-0, програв суперкубок, і сезон удачно склався. Так, так що рецепт є, рецепт футболу. Топ-5 зараз найперспективніших футболістів України. На даний момент, так. Шотурму не включати. Шотурма, так, він вже досвідчений. Ні, його ще досі дехто включає, кажуть, він зараз просто почав показувати футзал, якого не хотів показувати 5-10 років тому. На мою думку, це, напевно, Радевич. Радевич перший буде, потім, напевно, Микитюк, Коля, Абакшин. Значить, знаєш, виходить найперспективніша команда Ураган, логічно, бо вже три гравці з Урагану. Просто це ні, зараз ще ми когось назвемо. Може, Бланк з Інбеву. Бланк з Інбеву. Може, когось з Енергії. От думаю, щоб теж їх не перехвалити, вони тоді ще. І я скажу Володя Буньо з Енергії. От це так, ну, це дійсно, це трошки це авансом, але я бачу в ньому така перспектива дуже класна. Я тоді зразу спитаю, що саме? Тому що Легчанов мені говорить те саме, я питаю, що він каже. Ну от є в ньому щось, от фізично чіпляється, я хоче. Я теж саме можу сказати, от не бу, ну, якби не бувши, бувши в Урагані зі сторони, мені здавалося, ну нічого надзвичайного немає. Коли я прийшов в команду і просто почав з ним грати пліч-опліч, і я настільки побачив, він ззовні без таких, вроді, там, супер там, даних, але настільки в нього, все в нього правильно, по-ігроцьки, це. І дуже проста і роботяща людина, це. В нього колосальний буде прогрес.
Найбільша премія в кар'єрі? Перемога над Шахтарем 2007 року 800 доларів за ігру. І буде, можливо, крайнє питання, хоча після крайнього питання завжди ще два виникають. Хто мав стати би чемпіоном цього сезону, якби не зупинили? Скажу відверто, на жаль, Product 7 би ніхто не зміг догнати. Це треба об'єктивно сказати. Product 7 цьому іменно під час регулярного чемпіонату був сильнішим. Дякую за розмову. Дякую. Я надіюся, вам було цікаво. Цікаво. Ми робили її не дуже довго, хоча можна було б ще пару годин говорити. Підписуйтесь на канал. Якщо ви до цього часу точно додивилися, то пишіть в коментарях, кого з львівських футзалістів Енергії, Тайму, ТВД ви ще б хотіли послухати. Враховуючи, що ми у Львові, карантині, нікуди не можемо поїхати нормально, то ми запишемо з ними інтерв'ю.